8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. На конкурс, що отримав назву «Мельпомена» на Миколаївщині, з'їхались понад 6 сотень учасників із 35 колективів міста та області. Що презентували артисти, дізнаєтесь далі. На малій сцені в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі актори презентували свої роботи. Сьогодні у нас номінації представлені. Це номінації колективи, дорослі колективи зі званням «Народний», колективи без звання «Народний», колективи дитячі і студентські молодіжні колективи. Я думаю, що це поштовх співпраці. Я дуже вдячний Баштовій Наталії Анатоліївні. Вона запропонувала провести останній гала-концерт «Смотр-колектив» на базі професійної театральної сцени. Це для аматорів, для любителів театрального мистецтва такий поштовх здійснити свою постанову на професійній сцені. Перед виступом на сцену колективи жваво повторюють слова, репетирують танці та пісні, переодягаються і гримируються, отримують останні настанови від своїх керівників. Серед них і Микола Дорош. Розповідає, перед виступом хвилюється. Суперники сильні. Їх вистава «Посмішка долі» має вибороти перемогу, запевняє хлопець. Це дитяча сказка, можна так сказати, з дуже цікавим підтекстом, дуже цікавим сценарієм, іноді з різкими поворотами, які інтригують. І чому саме вона ви спитали? Тому що вона дійсно взяла за душу трошки. Будемо сподіватися, що пройдемо далі. Дуже сподіватися. І його свита вже 2 години на ногах, а кравці сплять. Прекрасно! Таке тільки у нас буває. Стукайте. Я? Ну не я ж! Ви чоловік, ви король. А я всього спецсекретарка. І так все практично на мені. Ще одна учасниця театрального конкурсу – Марія Лубковська. Дівчина розповідає, не хвилюється, адже впевнені у своїх силах та у своїй виставі. Ми будемо сьогодні показувати будиночок, який збудував собі Джек. Це переробка з англійської народної пісні «Дом, який построїв собі Джек». Вона розповідається про Джека та його звірів, які між собою там конфліктують, всі хатні справи, там розповідається про життя. Вона просто дуже цікава, дуже легка на дію, і вона дуже сильно захоплює за душу. Це хатка! Це хатка! Це хатка! Наша хатка! Наша хатка! Наша хатка! Наша хатка! Наша хатка! Всі виступи сильні, запевняють члени журі, та розповідають, як саме оцінюватимуть колективи. Я завжди спостерігаю за тим, як режисер підходить до матеріалу, наскільки його це чіпає, як це його стосується особисто, як він через свої почуття ставиться до цього матеріалу і навчає своїх дітей в театрі або дорослих людей, акторів, тобто. Організатори ж зазначають, через велику кількість учасників, починаючи з наступного року, вони проводитимуть відбіркові тури. Колективи, які мають звання «Народний», «Зразковий», автоматично переходять до конкурсу, а колективи, які сіл, з районів, без звання «Народний», «Зразковий», будуть проходити відбірковий конкурс. За перші місця колективи отримали кубки та нагороди. Надалі ж переможці братимуть участь у Всеукраїнському театральному фестивалі від Єпаніса до Борисфена. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Заарештовано на 2 місяці. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та розмір застави 650 тисяч гривень оголосили у п'ятницю 5 травня у Центральному районному суді Миколаєва. А вже сьогодні о 13:30 у апеляційному суді міста розглядатиметься апеляція щодо вироку, який був винесений. У залі працюватиме наша знімальна група, тож більше подробиць у наступних випусках ТНМ. Нагадаємо, 1 лютого 2011 року Олексій Казиміров збив 20-річну Юлію Каланчову з місця ДТП в тік. Від отриманих травм жінка померла. Тоді, за вироком суду, він отримав 6 років позбавлення волі та мав сплатити грошову компенсацію батькам дівчини, які стали опікунами її маленької дитини. Від в'язниці Казимірова врятував діагноз вдовиці, вказаний – пухлина головного мозку. Ще прокуратура ставить під сумнів. Після того Казимірова за кермом різних автівок неодноразово зупиняла поліція через правопорушення. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось вже по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.